кожу італіянську хорошу. Шкіру італійську, хорошу шкіру. Ставлю латунну фурнітуру і сам шию. Так розповідає про свій товар Ігор Чабанов. На ринку він продає ключниці, гаманці, усе виготовлено зі шкіри. Чоловік каже, це його хобі, яке переросло у невеличкий заробіток. Виготовляє речі власними руками. Чесно кажучи, це для хмельничан. Чесно кажучи, для хмельничан це ковток повітря. Все рівно це не так гроші, як спілкування. І невелика підтримка фінансова. Щось продається. Щонеділі з 9 години ранку і до 12 тут збираються поціновувачі старовини і колекціонери. На тротуарі викладені посуд, господарський реманент, монети, значки радянської доби, радіотехніка, книги. Ціни на ринку різні. Щось вартує кілька гривень, а щось кілька сотень. Все залежить від терміну давності речі. Хмельничанин Костянтин Лебідь каже, це специфічний базар. Відкрив цей базар. Кожна людина має, який, знаєте, помер, дідусь, бабуся померла, куча всього того, як називають, мотлоха. Для когось це мотлоха, для когось це находка, розумієте? Ну, це базар такий, інтересний базар. Люди на розстоянні стоять, так як на базарі, от, в очному базарі, на толкучки. Ігор Демецький тут торгує більше 10 років. Чоловік каже, це його заробіток. Я приходжу, бо я без роботи, мені 6-й десяток вже. І пенсію я не отримую. Значки, книжки, то, що є в мене вдома, то я і продаю, за це я і живу. Від початку дії карантину на ринку не працював. В зв'язку з карантином ми скільки? 70 днів вже не працюємо, грошей нема, їсти нема вже почти нічого. Так що треба виходити і торгувати якось по-любому. Тому що в мене двоє пенсіонерів – дід, мама. І треба якось заробляти гроші. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.